На Закарпатті слідчі Державного бюро розслідувань затримали поліцейського під час отримання хабара. Заступник начальника одного з відділень поліції Ужгородського міського відділу вимагав щомісячну виплату, а це 5 тисяч гривень, від бізнесмена, що займається заготівлею лісоматеріалів, за неперешкоджання підприємницькій діяльності. При цьому ще за 3 тисячі доларів правоохоронець обіцяв посприяти в закритті справи проти дружини підприємця за внесення недостовірних відомостей в документи. Тепер поліцейському хабарнику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.